славної, з пречистої славної, ще й Богородиці, ще й Богородиці, з пречистої славної, ще й Богородиці, ще й Богородиці. Що за співи тут скрізь? Чому нині веселяться і співають? Пастушки мусі ставати, сталася дивна новина, та вертепи поспішать, народилась на дитина. Тож ягнятку вибирайте, і гарненьке, і біленьке, та вертепи поспішайте, і з любов'ю у серденьку. Христа народився, і світ веселився.